Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Наслідки підриву Каховської ГЕС та масштаби катастрофи. Про це сьогодні будемо говорити впродовж ефірного часу. Зараз поряд зі мною перший проректор, професор кафедри екології та технологій захисту навколишнього середовища Дніпровської політехніки Артем Павличенко. Пане Артеме, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Безпрецедентна техногенна катастрофа в сучасній історії України. Про які наявні проблеми території басейну Дніпра нижче та вище зруйнованої Каховської ГЕС можна вже говорити наразі? Сама велика проблема – це значне затоплення великих площ, це раптова подія, це техногенна катастрофа фактично, і відповідно більшість екологічних систем буде зазнавати змін. Які це будуть зміни, це ми будемо визначати вже після того, як буде врівноважено рівень води, тоді буде зрозумілим, які заходи необхідно вживати саме для тієї чи іншої території, і звісно, що загроза саме водним ресурсам найбільше постраждають, в першу чергу, це саме водойми, водні ресурси, це якість води, звісно, яка на даний момент є незадовільною і не можна вживати жодним чином без відповідної обробки. Тобто це саме на водні об'єкти. Після того, як буде стікати вода, після того, як буде певні ділянки осушуватися, треба буде визначати поточний стан цих територій. Що може бути? Вода забирає все на своєму шляху, це і затоплені сміттєзвалища, це можуть бути різні об'єкти промислові, каналізаційні люки, тобто дуже багато комунікацій, дуже багато об'єктів, які несли або мали потенційну екологічну небезпеку, і вони зараз в затопленому стані, тобто фактично контролю над ними немає. Є можливість і досить висока вірогідність, що з цих об'єктів може потрапляти ті речовини, які там зберігаються, ну і відповідно мулові відкладення. Тобто мулові відкладення з водосховища, звісно, можуть становити досить складну таку проблему, і це покриють поверхню після того, як стече вода, і можуть бути різної товщини ці наноси. Так, звісно, що в подальшому їх треба буде вичищати, прибирати, на деякі ділянки відновлювати. Усі небезпечні речовини, метали, які десятиліттями накопичувалися та осідали на дні водосховища, усе це з потоками води буде винесено на затоплені території, якими можуть бути наслідки? Склад цих мулових відкладень дуже, ну, дуже складно оцінити. Таких досліджень практично не проводилося. Чи містяться там ті чи інші забруднюючі речовини, ну, не вивчали в повній мірі. А що стосується ризиків, звісно, що з великою водою, з великою швидкістю це розтікається і на даний момент розтікається на значні площі. Звісно, що ці мулові відкладення, вони будуть залишатися на поверхні цих об'єктів, цих територій. І в подальшому вони будуть ставати джерелом додаткового пилового забруднення. Чому? Тому що після того, як буде висихати, це дуже дрібні частинки. І звісно, що вони можуть потім з рухом повітря переноситися на великі території. Тобто треба ще буде визначати в подальшому, як їх зібрати або зволожувати. Ну, тобто залежно від товщини цього шару. Звісно, що звісно, в пониженнях буде більша кількість цих відкладень, але вони розосереджені. Тобто, в якій кількості вони... А зараз ми можемо тільки припустити ймовірні масштаби катастрофи. Це ймовірність, так. Сказати, де, скільки буде накопичено, практично неможливо. Поки не зійде вода, це визначити не можна. В першу чергу зараз постає задача дуже багато живих істот, риби, різні організми, які фактично
гинуть і в подальшому будуть ставати причиною забруднення води в результаті розкладання. Звісно, що порушені умови існування практично всіх живих істот на більшості затоплених територій. Якщо це буде тривале затоплення, то будуть зміни у видовому складі рослин в подальшому. Деякі гинуть дуже швидко, деякі мають певні можливості витримувати більший період часу, але тут слід сказати, що багато тварин, які не змогли, звісно, покинути ці території, вони також під ризиком загибелі. А що стосується першочергових, звісно, що в першу чергу це рятування людей, тварин, які хатні тварини, тобто фактично зосереджується увага саме на ліквідації цих наслідків. Тому треба дочекатися, ну, в нас немає іншого виходу, це треба дочекатися стабілізації рівня води. Тоді буде зрозуміло, як і що треба зробити на цій території. Звісно, що є ускладнення саме в прогнозах. Чому? Тому що вода розтікається там, де їй зручніше. Вона, звісно, буде накопичуватися в пониженнях. Є очікування, що в подальшому вона буде, ну, в більшості частин вона спаде. І ви запитували якраз вище за течією. Так само там змінюється рівень води. Є вже підтверджені факти, що певні об'єкти також хміліють, які знаходяться вище, і це може вплинути також на стан цих екологічних систем. В тому числі там є території, які відносяться до природно-заповідних, унікальні об'єкти, водні об'єкти, звісно, що там також будуть відбуватися зміни. А от затоплення цвинтарів, скотомогильників, сміттєзвалищ – це ж загроза розповсюдження інфекційних захворювань? Це досить складна і досить актуальна проблема. Чому? Тому що це ті місця, в яких зосереджувалися відходи, в тому числі відходи і залишки тварин. Звісно, що там можуть міститися певні збудники, і це в першу чергу треба брати до уваги якраз при визначенні можливості водопостачання цих територій. Потім треба буде визначати вміст цих патогенних організмів і їх наявність на цих територіях. Це буде дуже такі тривалі дослідження. Чому? Тому що площі надзвичайно великі. І слід пригадати, велика спека, високі температури, і звісно, що це буде не в найкращу сторону, як то кажуть. А звісно, що цвинтарі, ну, вони затоплені, так є, і тут є також загроза забрудненню. Вода спаде, будуть затоплені колодязі та водозабори. От скільки має пройти часу, щоб вода там стала придатною для вживання? Все залежить від того, з чого живляться ці водні об'єкти. Якщо це підземні води, які залягають на великих глибинах, то там ризик мінімальний їх забруднення. Почистити і вибрати ту воду, яка контактувала з забрудненою водою. Якщо ці колодязі живляться з невисоких водоносних горизонтів, то, звісно, є ризик того, що туди могли потрапити якраз поверхневі води, тобто змішатися, перетікати з інших річок, ну, тобто з інших водних об'єктів. Все треба обстежувати, кожен колодязь, кожне джерело водопостачання буде потребувати детальних досліджень. Сказати, скільки і яка кількість буде придатна, на зараз неможливо. Тому що, ну, все затоплено. Чи є ризики для Дніпробузького лиману, для акваторії Чорного моря? І ви вже згадали Національний Нижньодніпровський природний парк, який розташований нижче Каховки. Що буде з ним? Так само треба дочекатися. Звісно, однозначно не можна сказати, що буде. Будуть зміни, це точно. Тобто, фактично, кожна система, кожен той об'єкт, який ви назвали, він є унікальним, він тому і заповідується, тому що там створилися надзвичайні умови, комфортні для тих чи інших організмів. І навіть пониження рівня води буде призводити до того, що зміняться умови існування того чи іншого організму, і, звісно, що це буде на нього впливати.
Кожна ця система, вона дуже крихка, і слід сказати, що зникнення навіть одного, двох, трьох організмів всієї системи буде торкатися інших організмів. Тобто може бути певні зміни, в тому числі негативні. Першочергова мета водосховища – це зрошення півдня України, якого зараз немає. От за рахуванням зараження, як ви говорите, небезпечними речовинами затоплених земель, наскільки постраждає сільськогосподарська сфера? Тут так само слід дочекатися, яка буде площа підтоплена, яка буде затоплена. І знову ж, після того, як врівноважиться рівень підземних вод, тоді буде зрозуміло, яка буде ситуація на тому чи іншому, на тій чи іншій ділянці. Звісно, що ситуація буде кардинально змінена. Чому? Тому що все було підлаштовано під певний рівень води, більшість комунікацій до цього пристосована, і тому буде виникати певна проблема якраз зі зрошенням. Але зараз є досить сучасні технології крапельного зрошення, і це може бути якраз таким можливим кроком до вирішення проблеми комплексного такого водопостачання цих регіонів. Звісно, що вода – це цінний ресурс, вона буде поступова, природа має такі властивості, вона очищується, якщо їй не заважати, і фактично має певний потенціал до самоочищування. Але, враховуючи високі темпи і рівні антропогенного навантаження, ця здатність зменшується і знижується. Але будемо сподіватися, що все-таки воно врівноважиться, і поступово, ну, саме головне – це перемога, і почати відбудовувати ці території, звісно, з залученням науковців, з залученням провідних фахівців, і надзвичайно важливим є якраз підготовка нового покоління спеціалістів, які будуть готові вирішувати ці проблеми. Пане Артеме, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за інформативну розмову. Про екологічні наслідки підриву Каховської ГЕС сьогодні говорили з професором кафедри екології та технологій захисту навколишнього середовища Дніпровської політехніки Артемом Павличенком. Вже за декілька хвилин ми продовжимо розмову в студії з завідувачкою відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галиною Шамочковою. Зокрема, поговоримо про небезпеку розповсюдження інфекційних захворювань. Через підрив однієї з найбільших гідротехнічних споруд Європи без стабільного водопостачання залишилися два райони на Дніпропетровщині. Якою є ситуація з водою на Криворіжжі, прокоментував начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Наслідки катастрофічні. Ви бачите візуально, наскільки упав рівень води. Перш за все, що забор питної води з Каховського водосховища йде на Криворізький район, і 70% забору було з Каховського водохранилища. Але, незважаючи на ці всі складнощі, які завдали нам рашисти і намагаються нас, як ви пам'ятаєте, зимою, коли холодно, відключити від тепла, від електроенергії. Наразі, коли жара і потребує вода, і поливу, і все останнє, вони намагаються з нас забрати воду. Але, незважаючи на це все, приймаються всі необхідні заходи щодо ліквідації цієї ситуації, задіяні всі структурні підрозділи всіх керівних органів, а також комунальних підприємств, які працюють над ліквідацією цього наслідка. Є там не один план ліквідації, але це все залежить, наскільки упаде рівень води. Щодо часу вирішення цих питань, також все залежить від рівня води. Але вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один. До реалізації цих планів я нічого коментувати не буду, тому що також дивляться російські, так би сказати, люди, наші канали, і, звісно, якщо ми щось скажемо, вони будуть задіювати ті чи інші дії, щоб нам далі зашкодити. Але плани є, як говорить наш президент, всі будуть з питною водою. Не панікувати, а потрібно працювати злагоджено, тому що в єдності українська сила. На сьогоднішній день графік води працює на половині Криворізького району, який запитаний від Каховського водосховища. Зранку до обіду тиск води є, після обіду його збавляють. В місті Кривий Ріг цілий день вода, на ніч його прикручують. Але на цю хвилину ще графіки так би якби діють, але намагаються
намагаються цілодобово давати воду. І майже на всій території на 6-й ранку вода була цілодобово. В деяких громадах з технічних причин, поломки і ще що там, тимчасово була відсутня вода. Але по всій території вода є. Графіки будуть продовжуватися, ісходячи, опять же, від рівня Каховського водосховища. Якою є ситуація з водою в громадах Нікопольщини, прокоментував начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Внаслідок підриву росіянами Каховської дамби падіння водосховища наразі продовжується. Сьогодні на час запису цього відео висота стовпа води складає 11,3 метра, при тому, що ще декілька днів тому ми мали висоту близько 17 метрів. Падіння є досить суттєвим. З двох великих інфраструктурних об'єктів, які забезпечують водою населення, два, на жаль, уже не можуть працювати в зв'язку з критичним падінням рівня води. Третій працює, на ньому проводяться певні роботи і населення отримує воду зі зниженим тиском, але це тимчасова ситуація. Ми сподіваємося, що вона виправиться і об'єкт вийде на повну потужність. Перше, що ми робимо, ми зараз на території намагаємося ефективно використовувати наші ресурси, водовози, місця забору води, маршрути розвезення, тобто всі наявні ресурси території внутрішні вони використовуються. Другий і великий блок – це співпраця з благодійними фондами, з грантодавцями та з іншими благодійниками, які надають допомогу району. Ми робимо все можливе, щоб у вас якнайшвидше з'явилась вода. Так, це не буде як до війни. Так, ви не зможете поливати свої городи як раніше і не зможете так використовувати такий об'єм води, який був. Жорсткий режим економії. Мінімальна кількість води – це реалії сьогоднішнього дня. Це не тому, що ми щось недопрацьовуємо, а не тому, що є якась, знаєте, недбалість чиясь. Це тому, що Росія напала на нас, підло підірвала Каховську дамбу. І я вважаю, що вони мали наміри порушити систему водозабезпечення цих територій. Ми з вами консолідуємось і разом проходимо це випробування. Я впевнений, що у нас все вийде. Продовжуємо говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС та масштаби катастрофи. Зокрема, у цьому відрізку ефірного часу поговоримо про ймовірні наслідки для здоров'я мешканців, які проживають на підтоплених територіях, та розповсюдження інфекційних захворювань. Зараз поряд зі мною завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамочкова. Ми вас вітаємо, пані Галино. Доброго вечора. Тож, про небезпеки для здоров'я людей, які мешкають, зараз залишаються і які найближчим часом повернуться додому? Небезпека наразі завжди є. Коли існує підтоплення, вони бувають у нас щорічно, але це неможливо порівняти з тим, що трапилось наразі. Є небезпека виникнення випадків захворювання гострими кишковими захворюваннями, в тому числі сальмонельозом, дизентерією, брюшним тифом. Можуть бути випадки холери, якщо є якийсь завіз цієї інфекції на територію. Можуть бути випадки в разі спорадичних, це поодинокі, а можуть бути спалахи. Найнебезпечніші з тих інфекційних захворювань, які ви перераховували? Найбільш це широко розповсюдження – це кишкові інфекції. А холера – вона відноситься до карантинних інфекцій, до особливо небезпечних. І якщо виникає навіть один випадок, то вводяться протиепідемічні заходи і накладається карантин на територію. А можете, будь ласка, пояснити? Ви говорите, може бути завезена. Це що означає? Є території, де постійно реєструються випадки холери. Це за кордоном, це Індія, інші країни. І це може завіз бути в нашу країну. А от ця ситуація, яка зараз сталася, якось може вплинути на розповсюдження? На розповсюдження, наразі у нас щорічно проводиться моніторинг циркуляції збудників, в тому числі і холери, у довкіллі. Моніторинг починається з червня по вересень включно, коли температура води вже сягає більше 17 градусів, коли вже можуть бути існувати холерні вібріони. І ми моніторуємо цю ситуацію. У нас щорічно із води відкритих водойм, із стічної води виділяється до
60 і більше культур холероподібних вібріонів. Це не збудники холери, вони не викликають захворювання на холеру, проте вони можуть при окремих умовах викликати гострі кишкові захворювання. На місцях фахівці Центру контролю та профілактики хвороб відбирають проби води з водойм та криниць. Про що говорять результати досліджень? На сьогоднішній день у нас результати стандартні. У нас немає, не виділяються збудники інфекційних захворювань. Такий моніторинг проводиться у нас і моніторюється стан питної води, в тому числі і в закладах охорони здоров'я, і в відкритих водоймищах на очисних спорудах. Це моніторинг проводиться за циркуляцією збудника холери. А от, власне, Криворіжжя та Нікополь, де зараз такі серйозні проблеми з водопостачанням, які там результати досліджень? У нас також там результати від'ємні. Там проводиться також і в Кривому Розі відбираються в моніторингових точках, досліджується вода, і в Нікополі також. І у нас там позитивних результатів не зареєстровано. Крім того, заклади охорони здоров'я ще проводять моніторинг серед хворих гострими кишковими інфекціями, які в 100% випадків обстежуються на холеру, також в паралельному режимі. Тому ми слідкуємо за захворюваністю. Поки що ситуація є контрольована. Поки ситуація контрольована, да. А от яких тоді заходів необхідно дотримуватися, щоб знизити ризик розповсюдження інфекційних захворювань? Ну, по-перше, ми повинні пам'ятати, що в воді, навіть і не в таку ситуацію, а в літній період знаходяться збудники того ж і лептоспірозу, і кишкових інфекцій, і гепатиту А, ну і збудник холери, якщо він потрапляє в водоймище. Тому треба використовувати воду тільки з відомих джерел. Це або бутильовано, або яка зараз привозиться, не пити воду з невідомих джерел. Відносно холери, то по настановам Всесвітньої організації охорони здоров'я, кип'ятіння одну хвилину вбиває цей збудник. Тому якщо людина елементарно кип'ятить воду, то цього достатньо для того, щоб мікробіологічні збудники загинули в воді, і вона є безпечною для вживання. Пані Галино, через стрімке падіння рівня води на Херсонщині та підтоплених районах на Запоріжжя спостерігається мор риби. Чим небезпечне вживання такої риби? Ну, якщо ви бачите інформацію на сайті Центру громадського здоров'я МОЗ України, що таку рибу взагалі не треба вживати. Ні в якому вигляді. Навіть після термічної обробки її вживати не можна, тому що у нас реєструються випадки щорічно ботулізму. Вона також може бути уражена і іншими збудниками кишкових інфекцій, тому рибу цю вживати не потрібно. Ви говорите ботулізм, а от анатоксин проти ботулізму, чи є він у медичних закладах регіону і в якій кількості? Да, він є в інфекційних стаціонарах міста Дніпра, Кривий Ріг. Чи можна стверджувати, що цього вистачить, якщо буде певний спад? Наразі є такий необхідний запас. Крім того, він Міністерством охорони здоров'я України поповнюється. І так є. Проблем з цим, да, цим немає. Є проблема з людьми, які вживають в'ялену рибу або якусь придбану на стихійних ринках. А є такі нечисті на руку, які потім цю рибу будуть виносити і продавати. Да. І це тому звертаюсь до всіх, щоб не вживали цю рибу, тому що дуже важкі наслідки цієї хвороби, високий відсоток летальних випадків. Тому треба запобігти цьому. Чи формуються в областях запаси антибіотиків та сорбентів для лікування гострих кишкових інфекцій? Департаментом охорони здоров'я щорічно переглядається перелік інфекційних стаціонарів, які надають допомогу хворим гострими кишковими інфекціями, в тому числі, які будуть задіяні, якщо у нас виникне випадок холери. Вони поповнюють запаси антибіотиків, сорбентів, усіх необхідних медичних препаратів.
Дякую вам, пані Галино, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам за інформативну розмову та поради. Завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова сьогодні була в гостях у студії. Наостанок хочеться побажати усім тихих та спокійних вихідних. Побачимося вже у понеділок.